пристрасті по Марадоні, точніше, по його статках. Армія родичів легендарного футболіста почала війну за його гроші. Що лишив по собі зірковий гравець і хто на це добро претендує, подивімося. На цих архівних потертих часом кадрах Дієго Марадона співає та розважається зі своїми родичами. Людей довкола чимало, усі щасливі. Мене трохи більш як 10 років. І зафільмовані тут люди стануть на стежку війни за спадок легендарного футболіста. Принаймні, такі дані має британська газета «Сан». Не встигла Аргентина оговтатися після всенародного прощання з героєм, як рідня взялася за юридичну зброю. З'ясувалося, зірка футболу не лишив заповіту. Боротьба за гроші Марадони буде не просто жорсткою. Це буде не менш видовищно за Кубок світу. І ось чому статки футболіста оцінюють у 37 мільйонів фунтів. Це як готівка, що зберігається у банках Швейцарії, Дубаю та Буенос-Айреса, так і нерухомість у різних куточках світу, а ще добірний автопарк. Після завершення футбольної кар'єри Марадона співпрацював зі світовими брендами, рекламував спортивний одяг і газовані напої. Гроші, мільйони – це все само собою приходить, але вже пізніше. Що важливо – насолоджуватися футболом. Не буде успіху, якщо немає радості від гри. За даними мас-медіа, заробітки дозволяли спортсменові щомісяця витрачати на родичів по 100 тисяч євро. Його коштом жили близько півсотні сімей, як у Аргентині, так і за кордоном. Зараз у мене дуже добрі стосунки з моїми доньками, батьками, колегами та друзями. Це все, про що я можу просити в Бога. Тепер усі ці люди залишилися без фінансової підтримки. Та найбільше ситуація зачепила кровних родичів. У черзі на частку від спадку 16 людей. Серед них 5 законних дітей і 4 сестер футболіста. Колишня дружина не має права на спадок, бо вони розлучилися. А інших публічних заяв про нове одруження Марадони не було. Отож, ніхто не має більших прав, ніж 5 його визнаних дітей, які носять його прізвище. Заявили про свою претензію на статки футболіста і 7 його дітей, народжених поза шлюбом. Деяких із них спортсмен жодного разу не бачив. За аргентинськими законами, у разі відсутності заповіту, абсолютно всі нащадки померлого мають отримати рівні частки. Невизнаним до цього треба довести кревність. Анна Фільте, Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер.